За результатами електронних публічних закупівель щодо придбання громадського транспорту для обласного центру, перемогу здобуло українсько-німецьке підприємство «Електротранс». Керівництво заводу приїхало до Ужгорода, аби укласти відповідну угоду з комунальним підприємством «Ужгородський муніципальний транспорт» для поставки 10 сучасних автобусів. Так, я вітаю вас, вітаю. Підписання угоди між комунальним підприємством Ужгородської міської ради, яке займається забезпеченням перевезень громадян в нашому місті. Це комунальне підприємство і директор компанії «Електронтранс», яка стала переможцем відкритих торгів по закупівлі автобусів для перевезення громадян в нашому місті Ужгород. Про технічні характеристики майбутніх автобусів розповів директор підприємства. Перш за все звернув увагу на пасажиромісткість, яка досягає 104 чоловік, з яких 34 місця сидячі. Також автобуси будуть забезпечені всіма умовами для людей з обмеженими можливостями. Машина зроблена в повністю відповідності з європейськими вимогами щодо комфорту пасажирів в класу М3, це є в місто, чисте місто. Тобто автобус повністю низькопідлоговий на всій довжині салону, без жодних сходинок. Така конструктивна особливість, вона диктує прийняття ряду технічних рішень, які забезпечують цей рівень підлоги. Згідно угоди, поставка автобусів повинна бути до кінця літа. Однак вже зараз майбутній утримувач, а саме комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт», проводить роботу щодо якнайшвидшого виходу автобусів на вулиці міста. Після того, як комунальне підприємство отримає своє розпорядження, першим ділом ми маємо отримати ліцензію на перевезення. Ми цим будемо займатися ще до, починаючи з отримання першого автобуса. Надалі, після отримання ліцензії на ці перевезення, ми зможемо якби приймати участь у конкурсі, який оголосить міська рада на конкретні маршрути. В контексті громадського перевезення міський голова також прокоментував майбутні зміни для перевезення пільгових категорій громадян, нещодавно прийняті Кабміном. Так звану монетизацію очільник міста сприймає позитивно та вбачає в ній кінець спекуляціям довкола компенсації за пільгові перевезення в громадському транспорті. Там є така невеличка поправка, що ще повинні доопрацювати це положення, тому як воно буде в повному обсязі працювати у 2019 році, ми не знаємо, але це, я вважаю, крок вперед для того, щоб дати можливість пільговикам вибирати, чи він буде пересуватися власним транспортом, чи він буде йти пішки, чи він буде користуватися громадським транспортом, і таким чином зекономить собі ці кошти і припиняться ці спекуляції стосовно компенсації місцевими органами вартості проїзду пільгових категорій громадян. Повертаючись до автобусів, то вони обійдуться міському бюджету у 54 мільйони гривень. Що ж до їх комфортності, то ужгородці мали нагоду випробувати її під час святкування Дня міста восени минулого року. Саме тоді підприємство надало один такий автобус, який курсував у тестовому режимі та залишив пасажирам тільки приємні враження.